Світлана була свідком того, що витворяли на ринку п'яні чоловіки. Спершу, каже, вони розкидали товар, а потім прикували одного з торговців на ланцюг. Мужик, торгуй цепями. Мені взяли ці цепи і якомусь діду, що на мотоциклі, на шею одягали ці цепи, руки мотали йому цепью цією. Все. Зачем? Не знаю. Отак їм захотілося поіздіватися, видать, над чоловіком. На крики продавців чоловіки не реагували. Коли їм набридло знущатися з торгівця ланцюгами, причепилися до таксиста. Він відмовився вести таких буйних клієнтів. Ті за це почали бити і водія, і його машину. Я підходжу, кажу, молоді люди, ця машина зайнята. Нас це не хвилює, ну, виражатися матами я не буду. Дергаю за заднє стекло двері, я підходила до одного із них, пытаясь оттянуть его от машины, на что я получил энное количество ударов по голове, по спине. Чоловіків скрутили таксисти, які приїхали за екстреним викликом свого колеги. Перевізники доправили п'янчуг прямо до міліції. Вже у райвідділі з'ясувалося, що один з хуліганів – інспектор патрульної служби. Щоправда, як запевнили колишні, його за порушення дисципліни звільнили з органів нібито за день до інциденту. Далі історія продовжилася. Постраждалий таксист жаліється. Правоохоронці поговорили з хуліганами і відпустили обох, а його заяву про побиття нібито не хотіли приймати. Через це з десяток його колег почали штурмувати відділок. Заспокоювати людей приїхали керівники Луганської міліції разом з прокурором області і керівництвом СБУ. Вони пообіцяли взяти справу під свій особистий контроль. То, що к ним вийшов представитель дежурної частини і сказав, що ніякі заявлення приймати не буде, це є нарушення. Тому по цьому факту буде проведено служебне розслідування, і матеріали служебної перевірки будуть направлені в прокуратуру для дачі юридичної оцінки діям працівника дежурної частини. Хулігани зараз у лікарні. Кажуть, їх дуже побили таксисти, коли везли до міліції. Щоправда, продемонструвати свої ушкодження чоловіки відмовилися. Пацієнти категорично відмовилися від спілкування на камеру. Свій відказ нічим не мотивує. За хуліганство на ринку обом чоловікам загрожує до 3 років позбавлення волі.